Господи, вирушаючи у мандри підсвідомого, ніч зоряно ясну, взиваю до Тебе, зроси мене чистими вранішніми сльозами Твоєї благодаті, встели прийдешній день веселковою надією, коромислом райдугою урівноваж мої пристрасті, душевні муки, втихомир душу і серце, й утверди віру в могутність Твою. Не дай ні миті сумніву у велич Твою, бо Твоя неосяжність – то сонячне сяйво. І лише у зоряну ніч місячне відлуння нашіптує нам мудрість Твою загадкову, і в цій тиші до нас летять звуки гармонії Всесвіту, неперевершеного Абсолюту. Амінь.